Обов'язково серед звільнених міст буде і Токмак. Та зараз через нашестя ворога ситуація там погіршується щодня. Ні газу, ні медикаментів, лише натовп загарбників, що не припускають навіть гуманітарні вантажі до тимчасово окупованої громади. Токмацька громада, місто і 25 навколишніх сіл, з перших днів війни перебуває під окупацією. Через воєнні дії найбільше постраждав Новопрокопівський старостат, де пошкоджені будинки та школа. Ситуація в самому Токмаку залишається важкою. Місто працювало, жило, процвітало, а зараз настає 10-12 година дня і місто вимирає. Люди зранку швиденько пробіглись там, де на ринок, де в магазин, і потім зразу додому, ну, в крайньому, в лучшому випадку, це поїхали на дачу, де займаються своїм домогосподарством. Точно так і в селі. З села дуже важко доїхати до Токмака, транспорт не ходить, свої машини контролюються окупантами. На блокпосту у Васильівці окупанти не пропускають до Токмака продукти і гуманітарні вантажі, зокрема і ліки. Тож медичні заклади хоч і працюють, але перебувають в дуже скрутному становищі. Орки також перешкоджають роботі бізнесу, вимагаючи з підприємців гроші. Ті фермери, які виїхали з окупованої території, знаходяться на підконтрольній Україні території, то їхні поля не дають убирати або убирають окупанти, ну, з допомогою колаборантів самі. І, звичайно, цей урожай присвоюють собі. Якщо брати магазини, так, магазини працюють, але всі продукти на сьогоднішній час – це російського виробництва. З 1 вересня в школах Токмацької громади стартував навчальний рік. Більшість вчителів виїхали з тимчасово окупованої території, об'єднали зусилля і викладають предмети за українською програмою. Однак вони вже 2 місяці не отримують зарплатні. Ми намагаємося зробити все можливе. Це все залежить від того, що в Токмацькій громаді загинув міський голова і не має права першого підпису. Зараз Верховна Рада розглядає постанову, яка, можливо, надасть міській військовій адміністрації повноваження міського голови та виконкому. Керівництво громади не сидить, склавши руки, і вже підготувало необхідні проекти рішень та наказів. Можливо, найближчим часом ця проблема буде вирішена. А от проблему з опаленням вирішити неможливо через відсутність газу. Газу немає в місті Токмаку, і це дуже боляче, бо йде зима. У нас багато будинків, багатоповерхових ОСББ з особливими, зі своїм отопленням. І це отоплення на газу. Тому дуже буде важка зима в цьому році в Токмаку. Керівництво громади опікується наданням гуманітарної допомоги тим токмачанам, які виїхали до Запоріжжя та Дніпра. І всі разом вони чекають на нашу перемогу.